7:30 на годиннику в ефірі новини на каналі ЮА Волинь. У студії для вас працює Надія Панасюк. Моє шанування. У Луцьку на проспекті Перемоги вчора близько 21 години вечора сталася аварія за участю автомобілів «Опель» та «Вольво». Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук. Водій «Опель Вектра» виїжджав на проспект Перемоги, виїхав на смугу зустрічного руху. У результаті зіткнувся з автомобілем «Вольво». Зі слів Ольги Бузулук, водій, який спричинив ДТП, виражався нецензурно, поводився агресивно. Його патрульні повезли на освідування. Деталі ситуації згодом. Судитимуть пенсіонерок, які за гроші намагалися у столиці вирішити питання про надання ліцензії на будівництво для волинського підприємства. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич. З її слів, обидві жінки постануть перед судом, який і визначить їм міру покарання. 10-річною киянкою шахрайства і підбурювання до надання неправомірної вигоди службовій особі та 63-річною лучанкою пособництва в замаху на надання неправомірної вигоди. Спритниці пенсіонерки, які в свій час обіймали посади у Державній архітектурній будівельній інспекції України та її Волинському управлінні, взялися вирішувати питання зі своїми столичними нині працюючими колегами про надання одному із луцьких господарських товариств ліцензії на провадження діяльності із будівництва. Оцінили вони свої послуги в $550 США, переконали чоловіка, що без їхнього сприяння він не зможе нічого вирішити у столиці. І у день 17 січня він, погодившись на таку їхню пропозицію, привіз гроші у Київ, передав їх столичній пенсіонерці. Одразу ж на місці злочину вона була затримана. Зрізати дерева і кущі, аби вкласти бруківку та зробити доріжки. 19 березня цим планом комунальників у дворі 13 та 15 будинків по вулиці Шопена в Луцьку завадили місцеві. Мешканка будинку Раїса Рудин розповіла нашій знімальній групі, люди просять залишити зелену зону на їх прибудинковій території. Там влітку граються і відпочивають діти. Світлана Павлова розповість більше. Це мешканці будинків номер 13 та 15 на вулиці Шопена в Луцьку. Вони вийшли захищати зелену зону на прибудинковій території. Раїса Родун розповідає, учора приїхали комунальники, які взялися різати тут фруктові дерева. Вони хотіли зрізати, тут поломана слива, я їм говорю, слива і вишня мені в вікно б'є, як вітер великий в вікно. То я говорю, зріжте оці два дерева. Ні, нам указу такого немає, нам указ тільки туди, над дорогою всі зрізати. Люди викликали поліцію, зрізати зелень не дозволили. Андрій Ганайчук каже, ремонтувати двір почали наприкінці минулого року. Частину виклали бруківкою, на іншій її роботи тривають. Так це все спонтанно виходило, що не зі всіма мешканцями тут провели збори. Тобто тут якби спонтанно зустрілися, декілька чоловік було, щось ми туди-сюди. Рішили і почали робити. Я розумію, що треба і якісь моменти укультурити, але в межах розумного. Тут передбачається дорожка, яка проходить посеред. Тут передбачається доріжка через клумбу і та, яка розрізає ділянку на дві половини. Мають спиляти 7 дерев і вкладуть бруківку на 2 метри. Дітям не буде де гратися. У нас тут поряд дорога, інтенсивний рух. Якщо не буде цієї зеленої зони, нам не буде чим дихати. Я сама помічник санітарного лікаря. То раніше ми ходили за кожен кущик, вболівали. Зараз ніхто ні за що не відповідає. Дитячий майданчик, на що він схожий? Повна антисанітарія. Будинки на вулиці Шопена не мають балконів, тож мешканці у дворі змушені сушити випрану білизну, каже Анна Цапук. У нас четверо діток, живемо в одній кімнаті, всього нас ще шестеро людей. Нема де сушити більйо, я, напевно, саме більше тут сушу лахів, вивішую постелі і все. Це для нас. І дітки тут виходять, ми стелимо покривало, вони тут граються літом. Завадивши зрізанню дерев, люди звернулися до департаменту житлово-комунального господарства. Його директор цю ситуацію прокоментував так. Роботи по двору Шопена 13-15 розпочиналися ще в минулому році, погоджували з мешканцями будинку. На зборах була більшість мешканців, звичайно, там висловлювали якісь свої пропозиції. Ну, те, що можна було, ми врахували, але однак ще є якісь норми і норми здорового глузду. Зараз будемо проводити, звичайно, збори з мешканцями. Я думаю, що до якоїсь спільної думки ми з ними дійдемо.
Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Майже 70 родин, де ростуть сонячні діти, об'єднала громадська організація «Даун-синдром». Її вихованці, їх батьки свій день відзначать концертом у Палаці учнівської молоді. «Мамин танець» із найріднішою людиною виконує Наталія Барташук. Дівчині 22, її мама Людмила Барташук розповідає, дівчина з дитинства захоплюється мистецтвом, з нетерпінням чекає репетицій концертів, під час яких може зреалізувати свій талант. У громадській організації Наталія є старожилом, каже жінка, і додає, тішить, що останніми роками в Україні змінилося ставлення до особливих дітей. Я коли починаю танцювати з мамою, я здаюся такою маленькою дитиною з часом і навіть можу десь трошки розплакатися. На теж і є театр, і сум, і радість, і плачу, і сміюся. Знаєте, як пише Леся, українка, я була малою горда, щоб не плакати, я сміялася. Коли Наталочка народилася, такий вакуум був. Зараз вже Наталка більше мене знає, ніж я на той час знала. Сьогодні люди одягають шкарпетки різних кольорів із неоднаковими візерунками. До такого дійства долучилися луцькі студенти. Більше розповімо у наступних випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Більше новин о 8:00. Залишайтеся з нами.